А ви знаєте, як має відбуватися в Україні оплата парковки? Тільки через паркомати. Ніякі чеки, там касові апарати, вони не мають ніякого юридичної сили. Пока паркоматів буде менеджер. Це ж, ну, я ж не, ви ж не, ну, не припиняєте там, контролювати законність. Паркомати мають бути на тій території, на якій стоїть парковка. Ну тут є парковка, значить має бути паркомат. Нема паркомату, нема парковки. Ну це ж не моя проблема. Чи як? Моя проблема чи ні? Скажіть. Сплачувати треба. Ну, треба, але згідно закону. Це людина, я не знаю. Як би там не було, взагалі куди ми йдемо? Я не бачу, я гроші навіть з собою не беру на такі випадки, розумієте? Я можу заплатити паркомат, нема паркомата, вибачайте. О, дивіться, вже з'явилася курточка у вас. У мене і була курточка. А як вона могла з'явитися? Ні, та це не бачу, як вона. А хто ще старший від вас? А старша є жінка, яка завідує тут. А де вона? Вона є в цьому, ну от зараз я покличу. Дядь Дім. Ви не дивитесь, я прийшов перший день точно робити. Це моя справа. Я, знаєте, стільки історій таких бачив, що вон там біля цього Героїв Майдану, там теж перший день приходять люди. Ну, так, та, але розумієте, кожна тижня я приїжджаю. Прийти забрати гроші свої піти горілочку. Але тут це вся організація самозванців, розумієте? Вони ніколи не мають цих посвідчень. Людина приходить влаштовується на роботу, вона є. Дивіться. От людина відмовляється платити. Я прийшла перший день на роботу, докажіть. Людина відмовляється кошти платити за парковку. Поясніть. Тут немає паркомату, я взагалі не розумію. Є знак. Паркомат є? Знаєте, або є паркомат підведений. Ще буде паркомат, тоді ти... Буде паркомат, я піду захочу. Це офіційний чек, я вам даю чек. Це не, в Україні є заправку. То є законно, то є рішення міської ради. Ви орієнтуєтесь в цих питаннях чи ні? Ви знаєте, вам показати витримку закону, що я маю платити. Ви дасте людині чек проходити за парку? Це незаконно. Ви повинні оплатити. Це незаконно. Та при чому тут міська рада? На вулиці Листопадовій є міська рада. Ви розумієте, є закон України. Ви дієте згідно закону України. Ви хто? Ви поліцейський? Ви згідно рішення міської ради дієте чи згідно закону України? Поліцейський. Ви дієте згідно рішення сільської ради чи ні? Міської ради чи ні? Як ви тут заплатити за паркування? Паркомати. Тільки паркомати. Підходиш, вводиш кількість годин, свій номер і це є, і оплачуєш. Ну поки не обладнане, бачите, от місце є на них. Ну класно. Ну от те, що з тої сторони. Там є, це зовсім інша історія. Це інша справа. Ви згодні, що згідно закону я маю платити паркомат? Ви знаєте про цей закон взагалі? Ми обладнані паркоматом, поки в нас... Немає, не може бути парковка, не обладнана автоматом. Це все одно, що... Це ви все одно, що ви підходите до мене і кажете, ви заїхали під знак «в'їзд заборонено». А я кажу, а де знак? А інше не обладнане і поставимо після завтра, розумієте? Дивіться, я не хочу тут довго говорити. Платити за парковку або транспортний засіб за територію. Я не був, що це таке взагалі? Чекайте. Це що, я вже оплатив чи що? Ні, я вам дав чек. Ви мені дали чек? Це ви мені дали чек. Так, я за парковку чек. Моєї машини. Так. А я вам ще не дав гроші. Це добре, що заплатите. Але я вже маю чек. Заплатите. Я думаю, якщо ви розумна людина, досвідчена, я вам поясню, чому так, в такому порядку відбувається оплата за паркування. Але це незаконно. А що незаконно? Чому незаконно? Це є рішення міської ради. Ну, почекайте, я з вами не розмовляю. Добре. Секунду, де я... ви хочете оплатити почекайте, за парковку? Почекайте. Де ви хочете це сплатити? Я, значить, ви питаєте мене, чому це незаконно? Спитали? Я вам даю відповідь, не перебувайте. Тому що в Україні діє закон про там організацію паркоміст. Там написано, що здійснює оплату. Секундочку. Я вам зараз знайду. Ви знаєте, який да, я вам можу це знайти. Орієнтуєш чи ні? Прошу? Скажіть, ви орієнтуєтеся в тому? Так, да, 10 хвилин, я вам це ви скажу. Ви зачекаєте по інтернеті, якийсь закон, так? Так, так, хочете, я вам... так, ну, це ваша хочете? Задача, якби. Ви працівник поліції, ви маєте знати закони, а не я, якби, як громадянин. Ви маєте знати цей закон і маєте діяти згідно нього, а не казати, що є рішення сільради, Васі, Петра, що ми тут збираємо гроші. А кого? Це... міська рада не може видавати закон. Порядок оплати. Ну а що, ви мені казали, рішення міської ради, так? Листопадова там все-таки, вона що робить? Закони там пише, чи міська рада? Рішення приймає? Рішення закон приймає. Має вищу юридичну силу, ніж рішення міської ради, чи сільської ради, чи Петра, чи рішення поліції, добре, транспортної міліції на вокзалі. Добре, вашого випадку хай буде, має бути за цей, обладнання паркомат. Завжди, я, повірте, я маю дохіра цих чеків, якби з зв'язку, автовокзалу. Які вони мали, де ви думаєте, треба оплачувати? Міській раді на рахунок? Ні, то, цьому чоловіку поки на немає, рахунок скидати гроші чек, ви думаєте? Я не буду оплачувати, бо це незаконно. 5 хвилин, 2 хвилини, ви вдумайте місце. Прошу?
5 минут не пройшло. Так я чекайте, якби я виясняю, я вже просто не перший раз. Попередні мої розмови з вашими колегами завершились, типу, іди, це все неправильно, незаконно, а, якби. Це вже не перший раз. Та я знаєте скільки разів, якби це все. Що незаконно, ви кажете? Я не можу платити гроші людині готівку. Колеги, що ми казали, що незаконно? З вашої сторони чи сторони стоянки? Зі сторони стоянки. Ну, типа, вони розуміли, що не можна брати гроші готівкою, а треба платити паркомат. От і все. Чому? А ви хто? Чеки. Чеки вам видаються. Просто цікаво. Ясно, мені теж цікаво. Чеки вам видаються, правильно? Якщо б ви готівку платили так, ну, кишеню, нігде би вона... Дивіться... Дивіться, а ну покажіть ще раз чек. Чек, що видається? Та сама година, що я прийняв. Та сама година, що жінка прийшла, я сказала мені, я веду чек. Ні, просто технічна проблема, розумієте? Цей чек, я вам ті чеки можна безмежно зробити. Ні, такого не може бути чек. Ви маєте, може, як маєте можливість. Цей чек не підробується. Бо це вже є якби кримінально. А ви тут просто хотіли стояти і дивитися, так? Ні, ну так я вам пояснюю, це кримінально. Що ви можете зробити так чеків багато? У вас тут так багато, я не можу вісьма говорити. Є працівник парковки, є працівник поліції, я з вами не розмовляю. Я з вами не розмовляю. Я зрозумів, але це чеки не можна підробити. Все, якби хочете з кимось поговорити, йдіть поговоріть з кимось. Елементарно, я можу... Цікаво просто, як ви можете зробити їх? Дуже просто. Дуже просто за таке в тюрму сідають. Ну, сідайте, якби я що. Я так думаю, просто ні. Я просто хочу, щоб. Скільки перебуваєте на ЖД-вокзалі на автостоянці, який би цей день не було, ви ніколи не платите, так? Я наскільки попередні рази. Я вам так скажу, що цей. Я плачу лише там, де є паркомати. Завжди. Там, де нема паркоматів, ніколи не плачу. Незалежно, чи є якийсь вуйко, п'яний чи не п'яний, як правило, не п'яні, якби в такому жилеті. Якась людина щось до мене хоче, я не можу. Це людина має відношення до мене. Жінка не п'яна. Хто ви? Покажіть посвідчення, що хто ви такий? Ну, покажіть своє посвідчення. Я не зобов'язаний вам показувати посвідчення. Якщо ви до мене звертаєтесь, то покажіть, хто ви такий. Не звертаєтесь, вибачайте, я вам не розмовляю. Тако, дивіться. Що? Ви маєте право платити за автостоянку, тоді нам перебувати на території автостоянки. Абсолютно правильно. Хочу заплатити на паркомат. Заплатіть цьому чоловіку, який вам видав чек, всі питання. Паркомат. Так він тобі видав паркоматний чек. Ну це є фіскатний чек. Це я не розумію. Або ця людина мусить підставитися, або має піти. Дивіться, для цього, для упевненості. Знаєте, у нас податкова, де знаходиться? Берете ви чек. Ні, я не податковую нашу інспекцію. Я знаю, що є закон, розумієте? Є закон. Цей чек показуєте і кажете так. Хто цей закон приймав? Дивіться, будь ласка. Це не має значення. І кажете, чи цей чек легальний, чи цей чек нелегальний? Я директор цього підприємства. Можна не курити в громадському місті? Дивіться, людина курить в громадському місті, не можна курити. Це що це за свинство? Тут яке свинство? Ви що? Ну що це таке, дивіться? Це дебілізм. Це дебілізм. Прошу? Там не пише, що в громадських місцях заборонено курити. Там це де? В законі? В заборонених місцях. Ні, в громадському місці. Будь-яке місце, де збираються люди, не можна курити. Якщо ми з вами тут стоїмо, я прошу тут не курити. Це громадське місце, це людина не має права тут курити. Спеціально обладник, а де людям курити? Вон, там біля ялинки є місце, місце для куріння. А тут де? По місту. Це не моя проблема, ваша проблема. Це не моя проблема, це проблема. Тут можна курити чи ні? Ні. Ну так, чому ви не реагуєте? Людина курить, чому ви не реагуєте? Людина це є, так. Ви що, порушуєте, реагуєте тільки на ті порушення закону, які у вас тут зараз? Що? От працівник стоїть. Чому ви не реагуєте, людина курить громадське місце, порушує закон? Як вас звати? Ну ви даєте, якби, транспортна поліція. Просто чи якось там? Ми не даємо, ви даєте. Що це? Карапулько Тарас? Прізвище? Ну, по батькові. Алло. Васильович, номер? 01668856. Вони, от ці поліцейські не реагують на порушення що людей, які курять в громадському місці. Я не маю часу, давай. Не знаю поки. Що вам шукати закон, якби давайте ще когось виключимо інших поліцейських, якби чи як, я ж не розумію, давайте до чого ми говоримо. Давай. Дайте чек, що сфотографую. Власне, мені подобається цей чек, який я ще не заплатив, він вже в мене такий якби документ. Ви мали би заплатити. Я не знаю, чи мені дав цей чоловік чек, якби дав якийсь папірчик, чи це чек, чи що. А на що ви фотографували цікаво? Для себе. Так, парковка, що? А хто це його видає, підприємця не видно, так? Да? Ну, ці паркомати там написано, кому я сплачую ці гроші. Якщо ви вважаєте, що цей чек, от, ну,
за оплату за автостоянку. Я не збираюся, чи є чек, чи він правильний. Якщо цей чек якийсь він нелегальний, чи якийсь неправильний, звертається податкову інспекцію. Ні, ви щось плутаєте. Чому? Я за чеки взагалі не розбираюсь. Я знаю єдине, що є закон. Що я вам дослухайте секунду. Зверніться. Ні, дослухайте секунду. Де це видають і де це реєструють? Ні, не зобов'язано. Я знаю одне, зобов'язано дотримуватися закону України. Як і ви. По закону написано, мусиш платити гроші в паркомат. Розумієте? Все, якби. Чеки, не чеки, якби якісь люди ходять з якимись